Цього року під час святкування Дня зими організатори акцентують увагу на здоровому способі життя. Тому свято буде перш за все спортивним. 16 лютого на тернополян та гостей міста чекає фестиваль екстремальних зимових видів спорту. Новинкою для Тернополя стане сноукайт. Це своєрідний симбіоз сноуборду з використанням повітряного змія. Тобто сила інерції повітряного змія буде тягнути за собою спортсмена, який буде набирати швидкість на сноуборді на рівній поверхні і виїжджати на спеціально облаштовані фігури на озері, на спеціальному майданчику, і буде виконувати певні трюки. Це, скажімо так, більш видовищний вид змагань, тому я думаю, це буде цікаво для тернополян, це буде нове. Плюс там же ж буде проведений майстер-клас невеличкий. На тернопільському ставі показово виступатимуть хокеїсти, вихованці школи з фігурного катання, дитячо-юнацької спортивної школи, сільськолижного спорту. Передбачені також змагання з лижних перегонів. Для дітей організують веселі старти, а тернополян безкоштовно кататимуть на аеростатах. Все дійство розпочнеться у суботу, 16 лютого, о 12-й годині. З 12 до 1-ї це будуть для дітей на сцені розваги, різноманітні конкурси, призи. О 1-й годині саме відкриття свята Дня зими. На сцені йде урочисте відкриття, там відбуваються проводи, вечорниці по-тернопільськи називаються, такі проводи зими з 13.00, і вся концертна програма буде йти до 18.00. Тобто це цілий музичний марафон. В управлінні торгівлі запрошують підприємців долучатися до святкування Дня зими у Тернополі. Аби отримати перепустку, потрібно звернутися в управління, що знаходиться на вулиці Коперника, 1. Зробити це ще не пізно. Наразі зголосилося вже 13 суб'єктів підприємницької діяльності. Документів багато не потрібно, треба тільки договір з парками про утримання даної території в належному стані і наша перепустка для здійснення торгівлі і всі останні документи, які супроводжують їхні товари, які знаходяться в них по місцю здійснення торгівлі. Організатори обіцяють подбають також про безпеку та комфорт тернополян. На сьогодні товщина криги на озері є достатньо безпечною для проведення масових заходів, запевняють у міськраді.